Після масованих російських обстрілів українцям доводиться боротися не тільки з їхніми наслідками, а й з інформаційними вкидами. Одразу після ракетних атак пропагандисти РФ запускають в інфополе дезінформацію, щоб відвернути увагу від своїх злочинів, знайти винних або виправдати жертви серед цивільних українців. Російські пропагандисти використовують щонайменше три типові стратегії реагування на масовані обстріли. Розберемо кожну з них. Перша версія – винних немає. Зазвичай росіяни використовують традиційну офіційну версію свого Міністерства оборони. Звучить вона так – ракети і дрони досягнули всіх цілей, тобто військових об'єктів або центрів прийняття рішень. Сьогодні вночі вооружені сили Російської Федерації. Сьогодні вночі Збройні сили Російської Федерації завдали групові удари високоточною зброєю великої дальності повітряного базування по об'єктах на аеродромі Дніпро. Мета удару досягнута, всі призначені об'єкти знищені. На військові об'єкти можуть перетворити що завгодно – лікарню, школу, готель, гуртожиток та житловий будинок. Мовляв, у цих будівлях були українські військові, техніка або боєприпаси. Військові РФ та їхні чиновники вихваляються результатами успішної роботи, а росіяни продовжують вірити у ці центри прийняття рішень, попри фото та відеодокази зворотного. Друга версія – винна українська ППО. Ця версія притаманна російським воєнкорам та блогерам, авторам телеграм-каналів. Суть така – російські ракети і дрони досягнули всіх цілей, тобто лише військових об'єктів. А ось руйнування інфраструктури і загибель серед цивільних – це так звана кривава українська ППО. Версія не витримує жодної критики. Командування повітряних сил ЗСУ пояснює, внаслідок роботи протиповітряної оборони можуть бути пошкодження, але падіння уламків не призводить до таких самих руйнувань, як влучання ракети. Але коли навіть його вражаєш, в якийсь там двигун чи в блок керування, він може просто вже інерційно летіти далі. Ціль вже, він підбитий, він уражений. Оце і є ураження, і він вже летить, ну, не туди, куди летів, а просто падає. Ну, і це теж вважається, що він збитий. Тобто подається як збитий, тому що навіть ракета попадає в ракету інколи, ракета в вигляді уламку повертається, стається, що вибух, пожежа. На землі, не туди, куди вона летіла. На жаль, такі реалії, інакше не буде. Цей наратив потрібен росіянам, щоб тримати образ захисників. Мовляв, вони ціляться винятково у військові об'єкти, а провина за жертви серед цивільних лежить на самих же українцях. Третя версія – винний нацизм. Мабуть, це найбільш цинічна версія. Українці самі винні, що їх вбивають. Мовляв, усе через панування в Україні так званого київського режиму. За логікою росіян, українці підтримують нацистів, тож заслуговують на масові теракти та смерті. Власне, ця версія стосується не тільки обстрілів. Нею виправдовують вторгнення Росії в Україну. Так намагаються довести, що РФ не нападає, а нібито захищає свої кордони від НАТО, нацизму та з інших вигаданих причин. Водночас російські пропагандисти систематично стверджують, нібито повітряні сили вигадують кількість збитих ракет і дронів. Також росіяни виправдовують обстріли помстою за те, що українська армія обороняється. Таким чином РФ хоче підірвати довіру українців до військових Збройних сил України. Пропагандисти РФ працюють синхронно з російськими військовими. Вони намагаються деморалізувати українців після масованих обстрілів, поширюючи у соцмережах брехню та маніпуляцію. За 2 роки росіяни сформували кілька стратегій, якими користуються постійно. На щастя, у цивілізованому світі вже не вірять у ці наративи.